Вітаю усіх глядачів телеканалу НТК. Ви дивитесь програму «Бесіди про головне». Християнські святі – це люди, які прикладом свого життя довели нам, що досягти духовної досконалості можливо, і максимально наблизитись до Бога також можливо. Головне – прикласти зусиль і присвятити усе своє життя виключно Богові. Про християнських святих і поговоримо з владикою Юліаном Гаталою. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Владико, християнські святі – це надзвичайно цікава тема. Ми багато про них знаємо, чуємо і водночас багато не розуміємо. Перш за все, звідки виникла практика канонізації людей, які своїм прикладом, своїм життям довели, що вони дійсно варті того, щоб бути визнані нами і визнані церквою? Дуже цікава у нас сьогодні тема передачі, тому що люди знають про святих, багато чують. І в церковному календарі щодня ми бачимо декілька імен святих, які вшановуються церквою, християнським світом, всіма віруючими, так? І якось слово «святий» ми завжди відносимо до Господа Бога, так? І навіть древня єврейська мова, от слово «святий», воно ніби означає відокремлений, такий, не такий, як всі. Тобто, і, звичайно, ми дійсно відносимо це до Бога, бо тільки Господь є без гріха. Як ми можемо назвати людину, яка все-таки, як людина, обов'язково грішна, тому що немає людини, яка б жила і не згрішила. Кожна людина має якийсь гріх. Я думаю, що ці люди також мали гріхи. Тобто, ми ж розуміємо, що вони не могли прожити з життя і не згрішити. Вони, звичайно, мали гріхи, але своїм, як ви сказали, досконалим життям, боротьбою, в першу чергу, з самим собою, з пристрастями, вдосконаленням власним, вони досягнули тої величі, яку ми називаємо святість. І, звичайно, є різні ступені ще до святості, бо не кожна людина, яка живе благочестиво, яка творить добрі діла, яка вірить в Бога, може назвати себе святою. Тобто і церква її не може назвати святою. Колись, звичайно, всі християни називали святими. Апостол Павло пише, що ми покликані не до нечистоти, а до святості. Кожна людина покликана до святості. І сам Спаситель каже, звертаючись до нас, що будьте довершені, як довершений Отець ваш Небесний. Тобто ми всі повинні прагнути тої моральної і духовної чистоти, бути досконалими такі, як вчив нас сам Спаситель, щоб ми були такими досконалими, як сам Господь. Тобто запам'ятати і відтворювати в собі образ і подобу Божу, яка все-таки в нас є, але, на жаль, через гріхи, через пристрасті ми собі це все вбиваємо. І коли ми говоримо, що святі – це ті, які однозначно досягли спасіння, так? Але ми знаємо, що не тільки святі можуть досягти спасіння. Спасіння досягне, бажано досягнути всім, тобто всі покликані до того, щоб досягнути спасіння, так? Христос сказав, що в царстві Отця Небесного осель багато, тобто все приготовлено для нас, ми повинні туди всі прагнути. Отже, досягнення спасіння, тобто перебування у царстві Небесному, це ще не означає, що людина свята. Ми маємо такий яскравий приклад, наприклад, розбійника, так, який на хресті висів. Ми якось вже згадували про це велике чудо, яке відбулося. Так, людина кається саме в останній момент свого життя. Тобто він на хрест потрапив не випадково. Однозначно, що він був великим грішником. Дехто каже, що у нього руки по локоть були в крові. Так? Але в останній момент він щиро розкаюється. І він навіть не намагається досягти цього Царства Небесного. Він каже, що він недостойний туди попасти. І просить Господа, що він його тільки помянув. І каже, от зі мною будеш в раю. Тобто він стає спасенним із-за того, що от він себе, розумієте, показав таким нечистим, що він зрозумів, збагнув до кінця, що він не може бути святим. Тобто усвідомлення власної нечистоти вже якась запорука того, що людина щось бачить. Тобто бачити свої власні недоліки – це дуже важливо. Бо ми в Святому Письмі, в Євангелії особливо зустрічаємо, як Спаситель ставиться до фарисеїв, до книжників і фарисеїв. Пам'ятаєте, як він їх осуджує? Так, дуже негативно. Так, вони, здається, вели правильний спосіб життя. Вони досконало знали Святе Письмо. Вони виконували всі приписи закону. І мали би однозначно потрапити в Царство Боже, однозначно. Але Господь їм каже, що блудниці і грішники попереду вас війдуть Царство Небесне. Здається, чому так? Тому що він їх називає зміями, так, лицемірами,
гробами, які переповнені кісток, зверху вони ніби побілені, а всякої нечистоти мають всередині багато. І от, власне, нечистота – це оця самозакоханість, так? Оця гордість, оця впевненість в тому, що ти є святий, що ти не ототожнюєш себе з грішниками. Всі пам'ятають притчу Ісуса Христа про митаря і фарисея, які прийшли до храму молитися. І фарисей, який стояв попереду всіх, дякував Богові, що він не такий, як всі. Він казав: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як ці грішники, прелюбодійники, так, як, наприклад, цей митар, який стоїть позаду». А митар стояв позаду і бив себе в груди і просив Господа прощення гріхів. Він знав, що він грішний. Що дало таку впевненість? Цей порівнював себе з грішними людьми. І на фоні тих грішних людей він показував себе святим. Тобто він виглядав дуже, дуже непогано, так, на фоні грішників. А цей, бачучи святість інших, навіть тих самих фарисеїв, хоч насправді, може, він не знав, який Господь знає внутрішній стан людини, він себе відчував грішним. І тому Церква Христова нам дає оцих святих, так, яких ми згадуємо щодня, так, дає нам, наприклад, щоб ми все-таки побачили, якої святості, висоти, досконалості може людина досягти. І не обов'язково це має бути людина, яка посвятила себе повністю Богові в монастирі. Так. Серед них є багато людей, які були одружені, мали сім'ї, тобто це праведні люди, які жили отаким життям, християнським життям, але досягли чогось вищого. От можна згадати, як багатий юнак підійшов до Спасителя і сказав: «Учителю благий, що доброго маю зробити, щоб досягти Царства Небесного?» І Спаситель йому переказав заповіді, які ти повинен виконувати. Він каже: «Все це я зробив вже з дитинства, виконую. Тобто я це роблю постійно, я в цьому живу». Він каже: «Якщо ти хочеш бути досконалим, тобто цього було б достатньо, щоб війти у Царство Небесне. Тобто ти спасешся, однозначно. Якщо ти це виконуєш, ті заповіді, ти спасешся. Але якщо ти хочеш бути досконалим, тобто стати вище, просто щоб війти в Царство Небесне, стати вище, тобто стати святим, якщо хочеш, то йди продай своє майно, так, роздай бідним, іди за мною». І монах, цей юнак засмутився і пішов. Пам'ятаєте, такий приклад? Тобто святість – це щось набагато більше. Це такий подвиг, який людина може на себе взяти, це ті люди, які почули оцей поклик Христа Спасителя до досконалості, залишили все. Коли ми почитаємо їхнє життя, то ми здивуємося, наскільки ці люди були рішучі, наскільки вони були сильні перед спокусами, перед пристрастями, навіть в боротьбі з самим собою, бо це найголовніше, тобто побороти себе. Багато хто з царів казав, що я завоював цей народ, я взяв це місто, так, я подолав це і це, але себе подолати не можу. Тобто якісь свої такі навіть маленькі примхи взяти верх над ними – це дуже важко. От боротьба над собою – це, напевно, найбільша боротьба. І святі якраз, власне, цю боротьбу пройшли. Вони себе переламали, вони себе вдосконалили. І це слідкувати треба і за своїми думками, і за своїми діями, так. І щоб доброта, ти випромінював цю доброту, щоб вона була завжди і у всьому. І треба думати, як ти мислиш, як ти робиш, що ти говориш. Слідкувати треба за собою постійно. От це, власне, і є святість, і це, власне, це є досконалість, до якої нас Господь всіх закликає. І, власне, є певна класифікація святих. Одні блаженні, інших ми називаємо праведними, ще інші мученики, апостоли, рівноапостольні. Інші, можливо, які я не назвала. Звідки ця класифікація? Хто як? Як визначала церква, як назвати людину? Ви правильно сказали, тому що дуже багато людей, кожна людина є особистість, так? І кожна людина має якийсь рід занять. І от така різнобарвність, така різноманітність їхніх духовних подвигів, власне, якраз творить цю класифікацію. Наприклад, є пророки, так? От вони вміли почути голос Божий, волю Божу і передати народу. І ми бачимо, як вони і страждали через це, так? Бо багато хто з них, народ просто виступав проти, вбивав їх, потім шанував, згадував їхні слова, так? Але вони хотіли донести волю Божу, щоб народ виправився. Не вони, вони вже йшли до спасіння, вони йшли правильним шляхом, тому і Господь їх вибрав, але вони хотіли, щоб весь народ спасся.
І Господь посилав їх, хто в міста різні, просто до цілих народів посилав Господь пророків. Так? І вони, власне, навчали і переказували волю Божу. І знову ж таки, тим споглядальним своїм розумом відправлялися в найвіддаленіші часи і, власне, і дбали про славу Божу і пророкували про прихід Месії. От, власне, ми їх називаємо пророки. Угу. Так, апостоли, яких ви згадували, апостоли і євангелисти, це ті люди, які були Спасителем безпосередньо, так, які спілкувалися з ним, це були найближчі учні Христа Спасителя. І євангелисти – це ті, які написали Євангелія, їх є 4. Так, ви називали ще, наприклад, є святителі. Святителі – це переважно люди в архірейському сані. Ну, це тобто тісно. Єпископи? Це єпископи, очільники. Архієпископи, митрополити і патріархи. Угу, угу. Це очільники церков, так, які, ну, звичайно, здається, вони би мали бути святими, але серед них є такі, які повністю посвятили своє життя. Якщо, наприклад, такий славнозвісний Василій Великий, так, святитель, якого ми шановуємо, який не боявся і переслідування, не боявся смерті, відкрито проповідував, стояв на стороні правди. Так? От, Іван Золотоустий, якщо ми почитаємо їхнє життя, там є чим захоплюватися. А які їхні труди, діяння, ну, це дійсно… Їх ще називають отцями церкви, правда? Отцями церкви, так. Це якраз золотий період, 4 століття, золотий період церкви. От, їх там декілька таких було, таких святителів, таких, знаєте, лампадок, які дійсно горіли тою святістю і людей запалювали, і вели до спасіння. До сьогодні ми захоплюємося їхніми творами. Угу. Ну, рівноапостольні, їх теж небагато, в принципі. Рівноапостольні – це ті, які перебрали від апостолів місію проповіді, те, що вони понесли в світ. Так? Серед них навіть Володимир Великий. Його також називають рівноапостольним, приєднавшись, зачисливши до лику святих, бо саме так це називається, із-за того, що він охрестив цілий народ, охрестив Русь, охрестив нас, українців, так, угу, наш народ, і будував храми, розвивав це все, тобто і школи, і проповідництво за нього дуже сильно процвітало. Але серед... дійсно їх небагато, чи я помиляюся? Ну, Марію Магдалену згадую. Рівно апостольник, я думаю, що кожен народ, грузинський народ має своїх рівноапостольних, угу, Болгарія має своїх рівноапостольних, Польща має своїх рівноапостольних, Чехія має своїх. Тобто, багато народів мають своїх рівноапостольних, які деякі вони... найбільше долучилися, так, до християнізації того суспільства, так? Так, власне. Окремою когортою стоять мученики. Тобто це люди, які віддали своє життя, які терпіли за Христа. Мученики, це, власне, дійсно, ми їх дуже сильно вшановуємо, тому що ми дивимося на них, як на взірець безстрашності, мужності, стійкості у вірі. Здається, що тобі бракувало сказати, що ти відмовляєшся від християнського Бога, щоб зберегти своє життя, життя своєї родини, своїх дітей. Але вони не могли цього слова вимовити. Вони не могли поклонитися ідолу, не могли плюнути на хрест, наприклад, чи наругу якусь зробити над святинею. І вони тим самим визнавали відкрито, що вони є християни. Вони, дивлячись в небо, небеса, так, згадували Христа Спасителя, який сказав, що не бійтеся тих, які вбивають тіло, душі вбити не можуть. От вони думали про свою душу і знали, що вони спасені, що Господь разом з ними, що Він їх не залишив, і що вони йдуть до Нього. Це, власне, велике переконання. Ріки крові лилися. Перші 3 століття, ми знаємо, яке це було велике переслідування на християн, скільки є тих сон мучеників. Серед них є багато, наприклад, священномучеників, ці, коли, які були в сані священичому, так? Серед них є преподобномученики, це монахи. Преподобні – це, власне, монахи. Така ще класифікація є, хто такі преподобні. Це люди, які були в монашому сані, монашому чині, тобто, які приймали чи не приймали постриг, які жили самітниками, і, власне, їх називають преподобними. Блаженні хто такі? Блаженні – це ті, які вели, власне, такий праведний спосіб життя. Це ще не визнані святі, чи є? Ну, тобто вони на стадії канонізації? Власне, що вони визнані святі, їх називають святими, але така класифікація для них існує як блаженні. Угу. Тобто це люди, які десь виправили своє життя, вони, можливо, до того часу, бо ми бачимо, що дуже багато людей були затятими грішниками. Так? Навіть той самий князь Володимир, він був язичником, і те, що він робив, сповідуючи цю хибну віру, так, це поганство,
Тобто він робив так, як приписи були тієї віри, в яку він, в якій він народився. Але коли він вже прийняв християнство, ми бачимо, як повністю змінилося його життя. Він навіть розбійників не хотів судити. І коли навіть наполягали, щоб він їх судив, щоб він їх карав, тому що він має меч, меч влади, яка повинна все-таки робити порядок в країні заради процвітання країни, заради тих християн, які на нього, які очікують від нього справедливості. Чи Кіпріан, який взагалі мав союз з дияволом і потім боровся з ним, правда? Так, тобто це були великі гріхи. Знову ж таки, от перебороти себе самого, так? Каже, спаси мене, Боже, від мене самого, тому що найбільше спокуси це йдуть з нашого серця, так? З наших почуттів, які ми маємо, які Господь нам дав, щоб ми все-таки творили добро, наближались до Нього, вели благочестивий спосіб життя. Але диявол, який є противником нашого спасіння, так, який все-таки є заздрить нам, що ми отак близько до Бога можемо бути, що ми все-таки можемо наслідувати Царство Небесне, що ми будемо мати живе спілкування і постійне з нашим Творцем, от він є противник цього і хоче нас переманити нашу душу, наші почуття, все до себе. І а ці люди, власне, таку відсіч давали досить міцно, так? Як ми вже говорили, що прагнули до досконалості. І завжди відчували свою недостойність. Ніхто з святих не міг сказати, що він святий. Тому що людина, яка каже, що вона є свята, вона вже, напевно, падає в найбільший гріх, знаєте, гріх такої гордині, так? Самолюбство такого, це великий гріх, до речі, так? Тому що гордість – це перший і найбільший гріх. Так. Батьків Пресвятої Богородиці ми називаємо праведними. Ну, вони ж точно заслужили звання там святі і так далі. Ну, вони святі. А чому праведні? Святі, тобто це старозавітні люди, які до Христа? Ні. Праведні – це ті, які, живучи абсолютно в суспільстві, сімейним життям, тобто так як всі. Звичайні люди. Слушай. Але досягли дуже великого благочестивого життя. Їх називають праведниками. Тобто це не просто жити по законах євангельських, це не просто, але, розумієте, це люди, які досягли отої досконалості і святості, переживаючи ті самі щоденні турботи, що кожен з нас. Але все їхнє життя свідчило, що от вони особливі, вони виняткові. І от сьогодні, напевно, люди собі думають, ну як же я можу в суспільстві, ходячи на роботу, маючи, виховуючи дітей, щоденні турботи і клопоти, оця сірість, буденність, як я можу стати святим? От, власне, приклад праведних цих, тому що, можливо, не всі можуть стати преподобними, так, як монахи, не всі можуть раз і назавжди відректися від всього земного, від навіть сімейного життя майбутнього, так, поставити на цьому крапку і повністю себе присвятити Богові, так, жити тільки в боротьбі з тими внутрішніми спокусами, які щодня людину відвідують. Але ми маємо приклад, от, власне, тих праведників, які живучи в суспільстві, так, навіть займаючи високі посади. Серед них були і царі, і воєначальники. Якщо ми почитаємо життя святих, це, до речі, дуже корисно. І, напевно, побажаємо кожному нашому телеглядачеві, віруючому, щоб все-таки відкрили книгу «Життя святих». Вона сьогодні є доступна. Можна навіть в інтернеті почитати. Я думаю, що кожен день. От ми би мали сказати, кого сьогодні церква вшановує, кого сьогодні вірні мають, до кого мають молитися. І ми можемо відкрити і почитати їхнє життя. Ну, переважно недовге, нічим не прикрашене, хоч багато хто каже, що дуже прикрашали життя святих. І, ну, можливо, якісь там, знаєте, якісь моменти такі були, але насправді вони достойні для наслідування. І тому, власне, ті праведні, коли ми почитаємо про них, от люди, які мали ті самі почуття, що і ми, так, відчували і голод, і холод, так, і ті самі спокуси, але вони себе перебороли, і все їхнє життя, особливо кінець їхнього життя, був настільки яскравий, досконалий і для наслідування, щоб як з'явилася практика канонізації, і чи в якому столітті, можливо, коли почали вже, скажімо так, зачисляти до лику святих, і хто це робив? Ну, вже звичайно, що зачислити до лику святих, є декілька таких моментів, коли кого і коли можна зачислити до лику святих. До лику святих можна зачислити людину, яка вже відійшла у той світ. Тобто живу людину до лику святих не можна зачислити. Ця людина має бути, яка вже стоїть перед Богом, яка вже померла для цього світу однозначно. І перший такий момент – це має бути людина віруюча. Тобто ми маємо точно знати, що він не був єретиком, що він правдиво вірив, сповідував істинного правдивого Бога. Так?
приналежність, власне, до церкви. Це якраз і є перша запорука того, що людина є святою. Другий такий момент – це коли є докази такого праведного, правильного життя, побожного, християнського, благочестивого життя. Абсолютно. Тобто це мають бути докази беззаперечні такого життя у всьому, у всіх діях, словах, думках і так далі. Наскільки це можна визначити. І третій момент, ну, завжди супроводжується такою благодаттю і силою Божою, що переважно діються чудеса, так? Ми є свідками цього, коли чи на гробі навіть цієї людини, яка похоронена і ще не визнана святою, але творяться різні чудеса. І є такі приклади навіть на сучасності, коли людина, про неї гарно відкликаються, про неї пам'ятають, але на її гробі, чи навіть місцями, які з нею пов'язані, так утворяться якісь особливі моменти такі. Твориться зцілення, наприклад, чи якісь інші чудеса, які, напевно, наука сьогодні пояснити не може. Так, ми маємо, наприклад, до речі, дуже яскравий приклад, коли є нетлінні мощі. Оце наука пояснити не може. Є, наприклад, що мощі і тлінні, є кістки, а з тих кісток витікає миро пахуче, яке там на багато-багато відсотків містить білку. І здається, як оця кістка, який вже там... Сотні років може бути? Десятки, тисячу років вже, так, навіть більше, ніж тисячу років. Звідки там береться така рідина, яка є пахучою, яка є... І беруть аналіз і не можуть визначити, що це таке є. Це якраз є благодать і чудо Боже. Так? І по молитвах до тих святих діються великі чудеса. І це дуже цікаво. Хоч тут є, знову ж таки, ще одна крайність така, коли ми вже говоримо про шанування мощей чи шанування тих чи інших святих, бо ця практика пішла вже навіть з перших віків християнства. Ми згадували сьогодні про мучеників, так? От їхні тіла люди якось по-особливому почитали, так? Про них пам'ятали, їх ставили в приклад. І вже Церква Христова канонізувати може тільки церква, тільки собор. Це не може канонізувати окремо вибрана парафія. Окремо вибрана парафія, чи священик, чи єпископ не може цього зробити. Це має бути голос цілої церкви. Соборність церкви – це, власне, є, коли є присутні і єпископи, і священники, і миряни. І вони всі разом мають свідчення про цю людину, так? Вони моляться, і Господь посилає, власне, свою казівку таку, знаєте, через молитву, через тих мужів, які збираються, через тих людей благочестивих, які все-таки просять Бога підказати, чи можна цю людину зачислити до лику святих, чи не можна. І, звичайно, зачислюють. Це відбувається завжди на божественній літургії. І вже не моляться за того святого, як упокой Господи душу спочилого чи спочилої раби своєї, а моляться вже як до святого. Тобто, що моли Бога за нас. Так. Але знову ж таки тут, щоб може хтось нас звинуватити в якомусь язичництві своєрідному, бо я знаю, що сьогодні існує така практика, люди звертаються до святих в різних потребах. Так, є молитви, там, коли хворієш, до святого Пантелеймона, в інших потребах, до інших святих. Так, тобто, коли там, навіть ще далі пішли люди, коли там треба продати квартиру, вони моляться до того святого. Коли потрібно щось купити, то до цього святого. Коли болить зуб, там волосся випадає. Тобто люди, і сьогодні навіть така література продається. Оце вже дійсно язичництво, це вже перегинання цієї палиці, так, якої християнин не повинен робити. Ми повинні правильно сприймати святих. Звичайно, це угодники Божі. Вони сьогодні стоять перед престолом Всевишнього, але вони також стоять в молитві. І якщо я маю якусь важливий момент сьогодні в житті, так, відповідальний момент, мені потрібна допомога, допомога молитовна. Я можу звернутися до вас і попросити: Тамарочко, помоліться, будь ласка, за мене. То дуже важливо, коли ми молимося один за одного, так? То чому в той же ж момент я не можу попросити святого помолитись за мене, так? І тому Церква Христова нас вчить, що ми повинні казати, наприклад, святий, угодниче Миколаю, отче Миколаю, так, моли Бога за нас. Чи за мене помолися. Тобто так? Не конкретно до нього молитися, а прохання прохати до нього, щоб він попросив про молитву, за нас перед Господом. Власне, про молитву. Тобто це... посередники, вони такі так, своєрідні. Так, як ми знаєте, коли спілкуємося з дітками і говоримо про святих, то кажемо, що це не сонце. От якщо брати сонце – це Бог, як приклад такий, так? То світі – це віконечко, через яке це проміння до нас може проникати, так? Через яке ми можемо бачити Бога. Тобто дивлячись на життя їхнє, так, молячись,
до них, просячи молитви перед Богом, ми все-таки пізнаємо більше Бога, так? Тому що вони, як ви на початку передачі сказали, вони наближались до Бога і наближались ближче до нас, тому що і навпаки, наближаючись ближче один до одного, ми тим самим наближаємось до Бога. Якщо ми наближаємося до святих, то ми тим йдемо тим самим шляхом, що йдуть святі угодники, і вони, звичайно, для нас є великим прикладом. Так, і показником. Тобто людина, проста так. Людина може цього досягти, абсолютно. Якщо докладає певних абсолютно. Зусиль, звичайно. І, звичайно, що, ну, якщо говорити, то поганих людей практично не буває. Поганих людей по суті своїй не буває. Я вже в цьому переконуюся, бо коли мене запитують, чи бачив я коли-небудь святих, я думаю, що будь-який християнин, який має хоч крихту віри в своєму серці, він може бути святим. Але для цього він сам повинен прикласти багато зусиль, так, щоб стати досконалим. І, власне, цієї сили дає сам Господь, цю благодать дає сам Господь. Якщо ми хочемо цього, то ми можемо це здобути. Але завжди треба пам'ятати про своє смирення, про свою недостойність. І Господь, звичайно, тоді сам визначить, наскільки ми святі, і чи варте наше життя для наслідування християн майбутнього покоління. Та, я пригадую теж біографію, здається, Авва Сисой, який служив в єгипетській пустелі, мав учні вже, так? І коли він помирав, то вони казали, ти напевно вже бачиш Господа, ти ж, ну, такий, вів такий праведний спосіб життя, ти стільки каюсь. Він каже, ой, я не знаю, чи я ще поклав початок своєму каяттю, так? Вони настільки бачили себе недостойними, ну, будучи досконалими в наших очах, що, ну, цьому варто повчитися. Тобто їхнє смирення було просто безмежне. Звичайно, що святість визначає сам Господь, він знає, чи та людина свята, от, чи не власне, свята. Напевно, так вони і собі і думали. Тобто я недостойний. Оця скромність, от, власне, він, коли він сказав, він вразив це своїх учнів, знаєте, тому що вони думали почути зовсім інше, так, але почули, я не поклав, навіть початок своєму каяттю, своєму так, покаянню. Так. Рання церква, власне, принесла багато святих, так? Тобто ранні християнські часи. А от зараз що ми маємо? Вже пізніше, тобто є багато канонізованих, скажімо, ну, так, пізні християнські часи. Звичайно, ми зараз розглядаємо навіть такі факти життя людей, яких, ну, можливо, це такого абсолютно місцевого шанування, так? Але такі люди є. І церква до сьогодні канонізовує багатьох. Ну, можливо, не таких вже і наших близьких, так, але, наприклад, ми можемо сказати, що є люди, які ще бачили, наприклад, Амфілохія Почаївського. Так. Є, на могилі якого, власне, здійснюються чудеса. Є люди, які з ним спілкувалися, які бачили його благочестивий спосіб життя, які линули до нього. Знаєте, багато таких преподобних наподобі Амфілохія Почаївського, і ми можемо назвати таких дуже багато, так? Ну, починаючи навіть з Антонія Феодосія Печерських, так? Які все-таки втікали від людей, а люди їх знаходили. І коли ви сьогодні задали там Сінайську пустелю там, чи Єгипетську так, пустелю, коли втікали від суспільства, від людей, але люди не прагнули навпаки до людей, так, щоб показати свою правду, а ховалися, щоб себе удосконалити, щоб менше спокус було, щоб визнаючи свою недостойність. А люди їх все одно знаходили, бо хотіли почути від них настанови, хотіли побачити їх спосіб життя, хотіли побачити оцей промінчик Божої слави і святості. І хоч близько, хоч, як кажуть, причаститися от тих слів, от того споглядання, просто дотику до краю одежі, знаєте. І в цьому було якесь своєрідне таке і наука, і повчання для людей, які приходили до них. І тому ми маємо, наприклад, приклад, який я сьогодні от навів, це Амфілохій Почаївський. Який помер зовсім недавно, він люди, за часів Союзу. Так, люди його пам'ятають, і є свідчення про нього. І от церква його канонізувала як святого, як для нас. Це фактично наш сучасник свого роду. Можна сказати, плюс, що це один із таких, яких ми можемо називати дуже багато. Але це наш вже, можна сказати, український святий. Тому, знаєте, наприклад, якщо ми там знаємо більше святих таких, які сьогодні узагальнені є для цілої церкви, так, наприклад, Юрій Переможець, так, Георгій Переможець, Дмитрій Солунський, так, чи Миколай Мирликійських. Тобто ми їх дуже багато. Світового визнання. Катерина, скажімо, так. Варвара, так. Тобто ми їх всіх знаємо. Параскева. Тобто ми, як ви кажете, світового визнання. Ми маємо абсолютно таких, які ми почитаємо своїх, так, починаючи от з тих преподобних Антонія, Феодосія Печерських, так. Володимир і Ольга. Рівноапостольні Володимир і Ольга. Тобто ми їх можемо називати дуже-дуже багато.
Є ще навіть такі, ну, наприклад, місцевого почитання, там, наприклад, собор волинських святих, їх там дуже перелік великий, угу. чи закарпатських, чи кримських святих, так? Тобто є дуже багато, де люди подвизалися, молилися, і є свідчення їхнього такого надзвичайного побожного святого життя, і це дає привід для церкви, щоб їх канонізувати. Тобто це називається, ну, канонізація – це таке римське слово, яке Безмання, латинське так? слово, це узаконення, тобто узаконення, таке загальне узаконення, якщо б люди всі бачили. В грецькій мові воно більше там звучить, що приєднання до лику святих. А довго триває ця канонізація? Ну, все залежить від того, наскільки підготують ці свідчення, факти, так, і наскільки швидко збереться собор, щоб все-таки прийняти цю чи іншу особу, зачислити до лику святих. Угу. Ще скажіть, от ви згадали волинських святих, Закарпатських. В Римській церкві ще є, наприклад, такий чин беатифікації, тобто це означає, що людина має пройти оцей певний такий ступінь підготовки її всіх, кажуть, справ, так, для того, щоб все-таки відбулася ця канонізація. Власне, ви казали закарпатські, волинські, а Прикарпаття має своїх святих? Ну, ми маємо, наприклад, сьогодні святих, таких як Іо і Феодосій Манявський, так? Угу. Манявський монастир, який зовсім недалеко від нас знаходиться, це Прикарпатська святиня, така наша духовна, такий форпост, який до сьогодні діє, дуже гарно розвивається. А свого часу це була святиня, якій налічувалося більше ніж 200 монахів, можемо собі уявити. Тобто вона за розмірами була дуже велика і дуже багато мала таких дочірних монастирів, так, таких скитів ще довкола себе. І, от, власне, це ті, які започатковували, які також є свідчення про них. І навіть там є плита їхня надгробна, де до сьогодні творяться чудеса. Тобто ми маємо багато таких свідчень, таких святих, які наші місцеві, тобто ті люди, які тут проживали, і, можливо, десь чиїсь дідусь, прабабуся, прадідусь з ними спілкувався, доторкався до них, взяв, брав благословення. Тобто це все є тут і поруч. І все є ознаками того, що людина може, незалежно від посади, незалежно від місцевості, незалежно від часу, від різних обставин, вона все-таки може досягти святості. Чи корисно є, наскільки важливо є для християнина читати, наприклад, і не тільки біографії святих, а їхні праці, адже багато з них були освіченими людьми, залишили свої настанови християнам, книги. Наскільки сприймати от християнину, окрім Біблії, от цю літературу? Дуже, дуже правильно ви сказали, тому що, знаєте, їхні твори – це їхнє власне життя. Тобто вони пережили. Вони не просто, знаєте, почувши щось чи побачивши щось, чи від когось перейнявши. Вони це все пережили в своєму серці, в своїй душі. Вони це виносили, і їхні твори настільки унікальні, тому що, по-перше, це твори, вони не розходяться з догматикою церкви, загальною догматикою. Так? Вони, навіть можна сказати, богонатхненні, тому що їхній спосіб життя, їх благодать Божу, яку вони прийняли, їх надихнуло на творення тих чи інших писань, які вони нам залишили. І тому варто читати їхні твори. Наприклад, твори Івана Золотоуста, вони актуальні. Я думаю, так. Це починається з 4 століття, так, і здається, ті самі пороки, які він викриває, навіть в церкві Христові, так. Людина не змінюється. І до сьогодні нічого не змінюється. Людина має гордість, тримає в серці зло, так, хоче помститися. І все це Іван Златоустий викривав і навчав, як з тим боротися, як цього позбутися. Дуже гарні приклади, доступні для людей. Я думаю, що сьогодні будь-який християнин має можливість таку все-таки взяти ці твори і почитати. І ви правильно сказали, що не тільки їхнє власне життя, як приклади наслідування, ще їхні твори, які є дуже важливі. Їхні роздуми про Бога, їхні поради, то є доволі практичними. Нашому духовному зростанні, так? Бо, знаєте, от ми вдосконалюємося тілесно, тобто люди переважно своє життя матеріальне там намагаються вдосконалити, зробити ремонт в своїй домівці, так, придбати собі нову одежу, так. Ну, ми ж піклуємося про матеріальне набагато-набагато більше. А, власне, Господь закликає нас все-таки відвернутися трошки від цього. Це само собою зрозуміло, Господь це все знає, так? Молитві очі наш, і хліб наслушний дай нам сьогодні, Господь дасть нам це все. Це не найперше і не найголовніше. Найголовніше – це думати про душу, так? Про її спасіння, про удосконалення. І, от, власне, ці святі є прикладом того, що
матеріальне чи тілесне це було на зовсім іншому плані. Тобто, воно, звичайно, воно повинно бути людиною. Людина повинна підтримувати життя, значить, вона повинна їсти. Так? Людина повинна одягатися, щоб не замерзнути, щоб не ходити ногою. Так? Це все повинно бути. Але це все має бути помірно, не надмірно, так? Тому що християнство – це релігія помірності все-таки, а не якось там розкоші, багатства і так далі. Це все, що є, напевно, і великим злом, і все це нас тягне донизу. Але наверх. Не дає так нам злетіти до небес. А ваша особиста думка, ну і думка церкви, то є практика пошуку поради старців, пошуку по монастирях так, якось досвідчених, можливо, ченців. От наскільки це виправдано з точки зору церкви? Ну, якщо, от ви правильно сказали, якщо людина шукає поради благочестивого життя, так? Прикладу благочестивого життя. Якщо вона хоче, щоб її настановили, це дуже добре. І це треба шукати. Гірше, коли людина шукає просто, знаєте, якогось цілителя. Гірше, коли людина чекає якогось чуда, так? От, щоб їй хтось показав чудо велике. Тобто ми знову ж таки тут піклуємося про тіло. От мене щось болить, і я починаю їздити по монастирях, шукати десь, я чув, що той отець це робить, той преподобний, цей монах щось зробить. Розумієте? Ніхто, на жаль, не шукає. От, наприклад, хтось має гріх п'янства. От хтось має схильність до цього, не може перебороти. Я щось не чув, щоб дуже хтось шукав, знаєте, боротьби і десь їздив по монастирях, щоб відмолити цей гріх, щоб зупинити. Хтось має гріх гордості, я щось не чув дуже, щоб хтось їздив і сказав, от ви, отче, допоможіть мені, будь ласка. А все на матеріальне, знаєте, там щось не ведеться, то господарка не ведеться, це роботу не можна знайти. Кожен щось думає про матеріальне і шукає, і підходять, власне, до такими абсолютно мирськими речами, які до духовного, до душі ніякого відношення не мають. І тому, якщо людина думає все-таки про душу, якщо ви таке от ваше питання відповідати, тобто, якщо людина шукає настанов якихось духовних, то обов'язково це треба шукати. Але ми, знову ж таки, маємо святих отців. Знову ж таки, як сьогодні знайти Івана Златоуста та відкрити його повчання? Все, ви знайдете відповідь на будь-яке ваше запитання. Василія Великого відкрити. Тобто, і дуже-дуже багато, Григорія Богослова, дуже багато святих, які писали, які настановляли. І в будь-якому гріху, так, в будь-якій пристрасті ми знаходимо там відповідь, як все-таки застерегтися, як дати відсіч, як поставити боротьбу, як захистити себе і свою душу. Ми якщо відкриємо церковний календар, кожен день там є пам'ять якихось святих. Є дуже багато, є там один чи два. Ну, от як визначали, хто там на першому місці? Так? Тому от ми дуже шануємо, наприклад, там свято чи Андрія, Миколи, Івана, Степана і так далі. Але їх ж було сотні тисяч. Тобто чому один на першому місці? Ми, наприклад, українці маємо такий календар. Так? В Бразилії мають інший календар. Тобто це не означає, що, до речі, римо-католицький календар і тобто східний календар нашої церкви і західний календар римо-католицький трохи різниця там вшанування навіть того самого, наприклад, архістратига Божого Михаїла. Ми 21 листопада святкуємо, так, його вшановуємо пам'ять архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безтілесних, так? А вони 29 вересня. Ну, це як приклад такий ми наведемо. Але насправді, якщо ми говоримо про святих, то Церква Христова той день, коли людина упокоїлася, представилася перед Богом, так? От ми цього року святкували тисячоліття з дня упокоєння великого рівноапостольного князя Володимира. Так? Це якраз 28 липня, якраз це якраз було святкування цього року. Власне, коли упокоївся, саме той день представлення перед Богом. І є власне, днем того святого. Є днем, не день народження. Є день святкування, та не день народження, звичайно. Хоча є святі, які ми святкуємо і на народження. От, наприклад, Різдво Івана Хрестителя. Так. Ми святкуємо, так? Тобто, але їх є дуже мало, тобто, бо мало коли ми святкуємо народження якогось святого. Власне, Іван Хреститель чи не є винятком з цієї всієї Богородиці і Христа, когорти, так. От. І, звичайно, що календарі, якщо ми об'єднаємо всі календарі, то в один день там буде дуже багато. Може і поза сотню бути святих, яких ми вшановуємо.
Але завжди йдуть ті, які там, наприклад, більші заслуги мають, які більш шановані, так. Церква Христова можна визначити, хто більше. Ну, зірка зірці різниця, так? Хтось яскравіше сяє, хтось менше сяє, але всі сяють однозначно. Mm-hmm. То по можливості, по те, як Господь дав свою благодать, як вони її сприйняли. І тому, власне, щоб почитати святих, це дуже корисно. А є день, коли святкується загальне свято всіх святих. Так, в Римо-католицькій церкві це є 1 листопада, а в нашій церкві, в нашій традиції, це є перша неділя після П'ятидесятниці, після зіслання Святого Духа. Якраз першу неділю, тому що Церква Христова якби започаткувалася на День П'ятидесятниці, зіслання Святого Духу, День Святої Троїці, і перша неділя зразу після неї це є шанування всіх святих. Тоді можна, власне, і вітати всіх, бо кожен з нас носить якесь ім'я якогось святого, так, і ми переважно вітаємо один одного з іменинами, так, як кажуть, з Днем Ангела, і бажаємо чогось. То такий загальний праздник виявляється для всіх. Та, і бажаємо, всіх, власне, заступництва небесного покровителя нашого, так, по-перше, ми повинні знати життя свого святого, якого, в честь якого ми названі, так, в ім'я якого нас хрестили, бо він є нашим небесним заступником і покровителем. Так. Ми повинні знати його життя, десь наслідувати якісь моменти з його життя і знати, коли цей день шанується. Тому є важливо дати дитині християнське ім'я, так, щоб вона все-таки мала... Не видумати якихось чудернацьких імен. Власне. Так? Ну і все-таки вже згадували молитви до святих, ну, про всякі різні потреби. Як правильно молитися, варто молитися чи ні? До святих треба молитися, так як ми вже казали, що перед Богом немає померлих, перед Богом всі живі. Їх треба сприймати як живих. Заступників наших, так? І ви знаєте, що дуже багато людей, знаєте, коли зверталося, там попадали в різні обставини і молилися, наприклад, до святого водника Миколая, чудотворця Мирликійського, і відчували таку допомогу, що таке враження, що прийшло 10 чоловік і допомогло тобі щось навіть підняти. Тобто є такі свідчення дуже цікаві з життя не тільки святих, але й людей, пересічних, які просто зверталися в молитві. Тому треба молитися, але треба, щоб не було культу якоїсь особистості, так? Все-таки людина повинна молитися і правильно молитися, це щоб цей святий молив Бога за нас, так? Звичайно, що кожен з них подолав якусь пристрасть. Кожен з них мав якусь свій свій напрямок і свій досвід, так? Якщо ми сьогодні вже згадували Пантелеймона, він був лікарем. Так, так. Лікарем-безсребреником, тобто він не брав за це гроші з людей, він лікував. Ще пригадую, Косма і Дам'ян також були. Так, Косма і Дам'ян, так. Їм також можна були такі. Ну і наш українець Лука. Лука Войно-Ясенецький, святитель, так. Він був мало того, що він був архієпископом. Справжнім лікарем. Справжнім лікарем, професором був. Так. І навіть попри все, попри його велике, він світило був науки. Тобто його твори є, і до сьогодні навіть лікарі захоплюються тим, що він писав. Це була людина дійсно унікальна. І от спосіб життя, який людина провела, так, незважаючи ні на що, що це був радянський, от знову ж таки, це також можна сказати, що це наш сучасник, так? Це за часів Радянського Союзу людина жила і творила, і подвизалася, і досягала тої досконалості і святості, і до сьогодні він є святий. То якщо є хвороба, звичайно, що можна молитися, і треба молитися до них, так, і просити в Бога, щоб вони попросили в Бога зцілення, бо вони самі не лікували, вони завжди молилися перед будь-яким зціленням, вони казали, що іменем Господа нашого Ісуса Христа ти оздоровлений, так, вони не сприймали це на себе, що вони знайшли якесь гарне лікарство, чи застосували якісь там такі прийоми, якісь особливі. Вони не брали це на свій власний рахунок, вони знали, що все від Бога залежить. Ну і на завершення, побажання нашим глядачам, благословення і підсумок нашої бесіди сьогодні. Дуже дякую вам за сьогодні дуже цікаву розмову і дуже цікаві запитання. Я думаю, що ми трошки привідкрили такий завісу того, хто є такі святі, і для людей стало зрозуміло, що це не ті люди, які народилися святими, вони стали святими. Вони святими не народжуються, святими стають, звичайно. І для цього треба прикласти дуже-дуже багато зусиль. Власне, зусилля і праця над собою, над своєю власною душею. До цього покликаний кожен християнин до святості. І я бажаю сьогодні кожному християнину, кожному віруючому серці, щоб ми все-таки були такі ж самі, як ці святі, про яких ми сьогодні говорили, щоб ми прагнули до святості, до досконалості, щоб ми позбулися всіляких гріхів, пристрастей, і щоб відчули цю велику благодать і ласку Божу. І нехай в цьому нам допомагають ці святі. За їхніми молитвами, хай Господь нас спасає і веде дорогою спасіння і правди.
любові і милості. Що ж, я дякую. Нагадаю, ми спілкувалися з владикою Іляном Гаталою, говорили про святих християнської церкви і про те, що приклад їхнього життя є прикладом для нас усіх і є дороговказом до нашого спасіння. Дякую вам за увагу і до побачення. До побачення.